тут і написано. Це також відеоорганізація. Але тут і написано. Я не знаю, чи це клас А, чи перший, другий, третій, якийсь там. Яка якість цього вибору, я ж не знаю. Проблема, моя особиста проблема як священник, тому що тут можна багато про що говорити. Але моя особиста проблема є, що я вважаю, що ви говорите людей обманути. Це перша проблема моя. Ви не маєте жодного морального права казати людям, що оце захистить вас від відснів. Бо це неправда, це обман. І кожен вам, і кожен фахівець це скаже. Очевидно, що вживаючи слово «безпечний секс», і тут є проблема, проблема транслації, перекладу. Тому що в англійській мові вживається «safe sex» і «safer sex». І величезна різниця між тими термінами. Коли говориться про статеві відносини з презервативами, то ми говоримо про не про safe sex, безпечний секс, бо він небезпечний, не на всі 100. Ми говоримо про safer sex, більш безпечний секс, якби був без презервативів. І тому є проблема, проблема бренду, як казали на початку. Це наш бренд. Просто яка є ціль вашої організації, акції? Що саме ви хочете людям, який мотив? Тобто, що ви хочете, щоб люди зрозуміли? Якщо ви вводите людей в обман, ви вже маєте, ви маєте проблеми, ви маєте і носити відповідальність. Юридично. Якщо, припустимо, із 5000 хтось, використовуючи ваш презерватив, завагітніє або заражиться він інфекцією, тоді що? Ви візьмете на себе відповідальність, бодай морально. Я не говорю правову, там, інші компенсації. Ви візьмете, бодай, моральну відповідальність. Ну, певно, що ні. Навіщо? Бо ви думаєте, що ви робите добрі речі. А, на жаль, ваш підхід, він є, перепрошую за слово, примітивний. Оце ті речі, там, де ви кажете про вірус, треба себе тестувати, і є профілактика. Ну, це все добре до певної віри. Це ні. Це щось друге. Це якийсь бізнесовий елемент. Тому що є компанії, які виробляють ті речі, і тоді їх пають в так звані планування сім'ї. Наприклад, є організація USAID. І вони так само роздають гарні презервативи, і не тільки в молоді університетів, а по школах. Знаєш, наскільки відважний, може це буде наступний ваш крок, піти в школу і, скажімо, з 5 класу роздавати учням презерватив і розказувати, що це вас захистить. Тому давайте, потрібно, по-перше, досліджувати речі, які вони є, тому що є реальний стан. І презервативи, вони є неякісні через кілька факторів. Перший фактор, що є дірочки. Є дірочки, але не великі дірочки, маленькі дірочки, мікроскопічні. І якщо є одна дірочка, що має один мікрон, це вистачає, щоб проліз один сперматозоїд. А вірус має 0,1 мікрон. Це місце для пролізу 10 вірусів вілснів. І, сказавши це, є стандарти, європейські стандарти, британські стандарти і американські стандарти. Хочу вам сказати зразу, що американські стандарти, вони найбільш потужні, або найбільш такі, як сказати, що найбільш вимогливі. Але навіть щодо американських стандартів, вони передбачають, що є 4 дефекти в кожному 1000 презервативів. Ви роздали, хай буде 5000, значить 4 рази 5, це 20, маєте вже 20 дефектів. Це американський стандарт. Я не знаю, звідки цей презерватив. Може він з Китаю, чи з інших сумнівних міст. Розумієте, про що я говорю? Тому церква, вона категорично ще з, хай буде, 68-го року, коли папа Павло VI перше дуже строго висловлював думку церкви щодо цієї ж проблеми,
каже, що будь-яка контрацепція, навіть презерватив, не є панацеєю наших суспільних проблем. Є інша панацея. Це вища культура, вища мораль. Я дуже радий, що ви також підтримуєте християнську мораль, дошлюбну певну підготовку, цнотливість і так далі. Але це не потрібно. Абсолютно не потрібно. Не для нашого міста, не для нашої моди. Я закінчу виступ такими словами. Сьогодні пішов я до одної мами, і вона має 12-річну дочку. Я також маю дочку, маю 12 років. Ми вели розмову. Кажу, що ж дуже зажмужені сьогодні, десь там думаєте про речі. Кажу, а, бо в мене такий виступ сьогодні, я не дуже готовий, це не дуже моя тема, дуже переживаю. Вона питається, про що, я тобі розказую про що. Вона каже, ну так, але це потрібно. Я кажу, ну давайте свою думку, подай, щоб я міг зробити аналіз. Вона каже, ну більш-менш то, що ви кажете. Але в кінці я даю такий приклад. Припустимо, за кілька років приходить ваша дочка із своїм новим бойфрендом. І каже, це мій новий бойфренд. Ми собі вже зустрічаємося довший час. Але мама, є проблема така, ну маленька, ну це зараз не проблема, що він ВІЛ-інфікований. Мамо, не бійся, ми користуємося презервативами. Яка ваша буде реакція? Вона каже, я би, напевно, посивіла, аби би впав би на місці. Слухайте, отець Мартин, слухаючи вас, я абсолютно нічого не можу заперечити. Ви говорите абсолютно речі. Ви говорите за таку маму, такі мами є. І повірте, вони не відрікаються від наших, від своїх донечок. Вони їх підтримують. Розумієте, про що мова йдеться? Що ніхто не застрахований. Мова йдеться про те, що захищає на 85%, так, на 85%. То давайте ми що, нічого не будемо робити, і ми заборонимо молоді займатися сексом? Ми не заборонимо. Якщо ми можемо зменшити ризик 85, то що, ми не будемо цього робити? Нехай всі 100 заражаються, якщо не ВІЧ, то гепатитом. А ви знаєте, що найбільш агресивний гепатит В. Він найбільш стійкий і найдовше в середовищі зберігається. Бо він саме великий, він так. Значить, давайте ми відмовимося від того. Питання було інше сьогодні. Питання є про акцію «Файне місто» презерватизації. Це є наша тема. Так. І мені представили різні документи. І вам кажу, що ви неправильно робите. Ну, але якщо також, кожен, хто підтримує або роздає, або обманює в такий самий спосіб, долучається до тої самої моральної відповідальності. І є відповідальність перед тими людьми і перед собою, перед Богом. А за відповідальність це є що? Або є нагорода, або покарання. Серпо каже, що ви маєте важкий гріх.